Сполучені Штати будуть стримувати дії Росії з дестабілізації в Україні та Сирії. Про це повідомив міністр оборони США Ештон Картер. За його словами, російський президент Володимир Путін привів свою країну до ізоляції. Спочатку росіяни казали, що збираються воювати з ІДІЛ, Аль-Нусра та іншими терористичними організаціями. Проте їхні цілі не мають відношення до жодного з цих угруповань. Це принципово стратегічна помилка, яка лише розпалить сирійську громадянську війну. Ми не співпрацюємо і не будемо працювати з Росією, коли вона продовжить цю оманливу стратегію.